Це загальноосвітня школа номер 10 в Тернополі. Тут навчаються 14 дітей з особливими освітніми потребами. Десятирічний Павло – учень 4 А-класу. Під час уроку з математики засвоювати матеріал хлопцеві допомагає асистентка вчительки Оксана Білоус. Шапка. 12 знизу. 12. Лученка. Підкреслюю. Так, і тут у нас 12 підняти, 12. 0. Працює з Павлом 4 рік, розповідає Оксана Білоус. Павлик у нас збуджений хлопчик. Ми стараємося під час роботи концентрувати увагу його. Як тебе звати? Мене звати Павло. Привезем добре. А що ти в школі робиш? Читав. Читав, молодець. Класна керівниця Павла Ольга Ковальчук розповідає, щоб хлопець міг почуватися комфортно серед своїх однолітків, заздалегідь підготували їх до цього. Щоб діти були готові, що Павлик, можливо, буде чи вигукувати на уроці, чи виходити, щоб дітки не реагували на це. Діти дуже дружелюбно сприйняли Павлика, допомагають йому на перервах, на уроці. Соціалізація Павлика проходить досить успішно, на мою думку, адже він саме в цьому навчальному році вже почав виконувати абсолютно всі рухи і навіть брати участь у естафетах, а також почав говорити реченнями. Ольга Гумен водить свого 13-річного сина до спеціальної школи. У хлопця психічні розлади, тому наразі навчатися у звичайній школі він не може, розповідає жінка. Ми обирали серед різних закладів освітніх, і важливо ще, аби простір був безпечний для дитини, доступний для дитини. І, власне, тому ми зупинилися на спеціальному, скажімо, закладі освіти і вибрали індивідуальний план навчання. Це, скажімо так, такий перехідний етап до вже повного інклюзивного навчання в класі серед інших дітей. Ольга Гумен за фахом психологиня. Розповідає, діти, які навчаються в інклюзивних класах у загальноосвітніх навчальних закладах, потребують додаткового догляду. Потрібні асистенти дитини окремо, бо асистент вчителя виконує суто свою роботу освітнього процесу, але деякі діти потребують супроводу індивідуального, навіть в планах гігієнічного догляду. Вивести дитину в ресурсну кімнату, власне, яких нас недостатньо, їх можна на пальцях перерахувати, а ресурсні кімнати повинні бути у кожній школі, оскільки є діти з розладами аутистичного спектру, вони не можуть перебувати повністю урок. У загальноосвітній школі номер 10 таку кімнату створили 6 років тому. Тут з учнями, які навчаються в інклюзивних класах, займаються асистенти педагогів, логопед та психолог. Вони допомагають дітям адаптуватися у шкільному середовищі, розповідає психологиня Вікторія Хореняк. Вони соціалізуються, вони набираються якихось хороших якостей, хороших правильних поведінкових моментів. Щоб допомогти дітям соціалізуватися, залучають їх і до позашкільних заходів, розповідає директор школи Андрій Газелишин. Це і гуртки, це і секції, і один із наших учнів досить успішно зараз займається шахами. Учні, які закінчили діти з особливими освітніми потребами, вчаться і в наших середньоспеціальних закладах, і дехто з них планує поступати навіть в вищі учбові заклади. Через недоступність деяких навчальних закладів діти із захворюваннями опорно-рухового апарату не можуть навчатися в інклюзивних класах, розповідає Ольга Гумен. Коли є сходи без пандусів всередині, десь класи знаходяться на 2-3 поверсі, і просто до цього процесу залучені всі, аби дитину з пункту А в пункт Б так не має бути. Має бути адаптовано, і дитина має сама могти добратися до класу. Але я знаю випадки цього року успішні, коли переведений був клас на 1-й поверх спеціально, аби навчалися діти на інклюзії. З початку цього навчального року в інклюзивних класах у школах Тернополя навчаються 225 дітей, розповіла директорка міського інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Бабійчук. За її словами, порівняно з минулим роком, кількість дітей з особливими освітніми потребами зросла, тому відкрили додатково 34 інклюзивні класи. Загалом їх зараз 154. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.